Добрый день. Пётр Степанович, пресса. Дуже приємно. Як ви прокоментуєте перестання перекрестка? Ми будемо коментувати з вами. Присідайте. Давайте я вам розкажу, як є. Да, это лучше. Да. Можете записувати, можете ні. Значить, ця дорога свого часу була передана на баланс облавтодору. І ми юридично не маємо права на ній щось робити. Якщо ми зараз по сільській раді робимо ямковий ремонт по всім селам, то тут ми не можемо. Чого ж, як вам обратитися? Тому вам, напевне, потрібно звернутися на даний час за коментарами в облавтодор і в райду. Оця дорога, яка йде з Полтави на Тростянець, Булано, її упорядковує райду. По селах ви можете зараз проїхати, подивитися, в нас йде ямковий ремонт. Я знаю об цьому. От вам коментарі на даний час те, що я можу сказати. Якщо юридично вона повернеться у власність сільської ради, а ви повинні розуміти, як кореспондент, як громадянин, що бюджети різних рівнів дозволяють фінансувати різні напрямки. Ми готові її будемо робити, якщо вона буде наша. На даний час, оскільки вона не наша, я не маю права. Відношення? Відношення ми маємо, бо ми їздимо, ми всі громадяни. Але ми от і на сесії розглядували це питання. Тому ми поки що, на жаль, не маємо юридичного права ремонтувати цю дорогу. А от этот перекресток возле Фрунзе, там тоже? Так само. То же самое, так само. Да? Ну, ви ж самі розумієте прекрасно, що це, якщо ви чітко знаєте, на світлофорі стоїть знак грузовому заборонено, об'їзна сюди пущена по вулиці Петровського, Геннадія Біліченка. Які ще питання? Все, спасибо большое.